результативні, і хочу зазначити, що заходи від депутатів, депутатської фракції «За майбутнє» та частини колишніх бутівців, вони між собою дещо корелюються і фактично є таким інсценуванням якогось сценарію свого про дестабілізацію ситуації в Полтавській обласній раді, ні більше, ні менше. Тобто вони виступають проти всього, проти всіх. Не підтримували бюджет, але дайте кошти туди. Не підтримують екологічні ініціативи, але просять знову ж таки виділяти кошти на їх певних проханнях. Ну, фактично, позачергова сесія Полтавської обласної ради, вона має можливість вирішити задумку, що ми зробили, розпорядження відповідне, навіть раніше це було зроблено в середу. Якби все залежало від обласної ради і від нашого виконавчого апарату, це була б одна історія. Але ми пов'язані взаємовідносинами із виконавчим органом, обласною державною адміністрацією. І в них набагато частіше виникають ситуації, коли потрібно реагувати оперативно. І саме такі оперативні реагування, вони звернулись до нас, ми звернулись до голів фракцій. І я просив депутатів з голови фракцій частіше контактувати, бо якщо це взяти фракцію «Слуга народу», я не розумію, з ким там контактувати. Там ситуація, нам мені простіше це зробити з головою ОДА чи першим заступником для того, щоб донести подібну інформацію. Тому таким чином ми відреагували на пропозицію.